Дорогі друзі, як обіцяв, сьогодні розповідаю про віртуальну банківську картку. Спочатку поясню, що вона собою являє і чому вона є добрим виходом для усіх пенсіонерів, як на тимчасово окупованих територіях, так і за кордоном. Для тих, хто планує відновити виплату пенсії через відеоідентифікацію, і у кого закінчилися терміни дії пластикових фізичних карток. Віртуальна банківська картка – це електронна картка, яка існує лише у цифровій формі. Саме слово «віртуальна» означає лише те середовище, світ чи простір, який створений комп'ютером, в тому числі і інтернет. Віртуальна банківська картка подібна до звичайної фізичної пластикової картки. Вона має ті самі дані, як і фізична картка, номер картки, термін дії і захисний код. Просто вона не є з матеріалу, тобто її не можна взяти до рук і не потрібно буде особисто отримувати у банку. Ви не зможете її загубити, ніхто у вас її не вкраде, бо вона фізично не існує. Надіюся, ви зрозуміли, що таке віртуальна банківська картка. Віртуальну банківську картку можна поповнювати, переказувати кошти, розраховуватися нею онлайн за комунальні послуги, за товари і навіть знімати гроші з банкомату. Але для цього потрібно мати сучасний смартфон, який підтримує таку функцію, як NFC та безкоштовні платежі. Якщо у вас уже є основна банківська картка і рахунок, то банк після вашої заявки прив'яже до неї цифрову картку до вашого банківського рахунку. І тоді буде прив'язано дві картки до нього – пластикова і цифрова. Але застерігаю вас, що у кожного банку є свої обмеження щодо цифрових карток, свої умови та способи використання. Уточнюйте це у своїх банках, де отримуєте чи отримували пенсію. Я розкажу про найбільші банки – Приватбанк, Ощадбанк та Монобанк. Пенсіонерам на окупованих територіях потрібно відкривати віртуальну картку на ту особу, яка повинна отримувати пенсію. Для тих пенсіонерів, які отримали пенсію через Укрпошту і втратили таку можливість, і які не мали банківської картки, потрібно спершу зареєструватися у банку. Зв'яжіться з обраним банком, подзвоніть на гарячу лінію. Хто має диктофон на телефоні, включіть його і запишіть собі розмову. Так буде легше виконати інструкції та поради, які отримаєте. Або включіть на голос, і хай ще хтось з рідних слухає вашу розмову та робить помітки на папері. Хто буде вперше реєструватися в Приватбанку та і в інших, потрібно буде пройти відеоідентифікацію. Співробітник банку має сфотографувати людину з паспортом біля обличчя. Але ви можете зробити це і самостійно, тобто сфотографуватися зі своїм документом та відправити на ту адресу чи посилання, яке вам надійшли банк. Після реєстрації людина зможе оформити віртуальну картку. Після цього потрібно передати її дані до пенсійного фонду. Внизу в описі я залишу посилання на відео Приватбанку, яке вчить, як створити цифрову картку. Я розкажу на прикладі Приватбанку, хоча можна створити цифрову картку і у мобільному додатку Ощад. Теж залишу внизу посилання. Для тих, хто має рахунок у Приватбанку, можна самостійно оформити цифрову картку. У Приватбанку вона називається Digital, що означає цифровий. Авторизуйтеся у Приват24. У меню «Гаманець» натисніть «Додати» та виберіть «Діджитал картку». Виберіть тип картки, який плануєте оформити, тобто чи кредитну, чи дебетову, і платіжну систему та валюту.
Нову картку ви побачите у своєму гаманці протягом 10 хвилин і відразу зможете додати до Apple Pay чи Google Pay. Це додатки, за допомогою яких проводяться онлайн-оплати. Можна спробувати зареєструватися і створити цифрову картку і у Монобанку, але російський номер телефону не підходить для реєстрації. Потрібно мати український або іноземний номер телефону для реєстрації. По завершенню реєстрації застосунок запропонує варіанти отримання картки. Але не усім клієнтам, одразу попереджую, надається можливість відкрити першу картку саме віртуально, тобто цифрову. Код для реєстрації зможуть передати по відеодзвінку через застосунок банку, в тому числі і Telegram. Потрібно, аби клієнт звернувся в процесі реєстрації для отримання коду. Реєстрація у Монобанку доступна з такими документами. Паспорт громадянина України, старий зразок може бути, і податковий номер, далі буду називати ІПН, закордонний паспорт громадянина України та ІПН, і також ID-картка та ІПН. Якщо на звороті ID-картки вказано ІПН, то можна відсканувати зворотній бік ID-картки. Отже, для пенсіонерів на окупованих територіях створення віртуальної цифрової картки є добрим виходом для отримання пенсії, яку поновлять після відеоідентифікації. Раджу створити її заздалегідь до відеоідентифікації, щоб ви могли передати назву банку, номер картки і термін її дії працівникові пенсійного фонду. Якщо у вас не вийшло створити цифрову картку в одному банку, пробуйте в іншому, до тих пір, поки не створите. Надіюся, моя інформація пригодиться вам. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!